Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 1 червня, середа. Це 825-й день анексії Криму. Російський військовий суд розглянув справи фігурантів Хізбут Тахрір. Підсудним нав'язали російських адвокатів. Вже розписали графік засідань на червень. Свідків допитуватимуть через відеоконференц-зв'язок з Севастополя. У січні минулого року в Севастополі затримали 4 мусульман – Руслана Зайтулаєва, Нурі Прімова, Ростема Ваїтова та Фарата Сайфуллаєва. Їх звинуватили в участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Попереднє засідання Ростовського північно-кавказького військового окружного суду провели по відеотрансляції з Сімферополя. Прокуратура Автономної Республіки Крим розпочала розслідування по факту вбивства Муміні Алієвої. Ця стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Про це повідомили в прес-службі українського відомства. 29 травня в Грушевському кар'єрі знайшли тіло мешканки села Ізюмівка Муміні Алієвої з ознаками насильницької смерті. Муміні було 35 років. Жінка жила з матір'ю, працювала в крамниці в Старому Криму. У вбивстві підозрюють місцевого жителя Олексія Гнезділова. Наразі відомо, що його затримали. Ще один підозрюваний зник. Генеральна прокуратура України опублікувала повістки кримським зрадникам. Повістки опубліковані в газетах «Урядовий кур'єр» та «Голос України». У списку 727 повісток, 327 суддів, 299 працівників прокуратури, 134 депутати Верховної Ради Криму і Севастопольської міськради, а також 11 самопроголошених представників окупаційної влади Криму. Глава ГПУ Юрій Луценко зазначив, що внесені в закон про прокуратуру зміни дозволили почати процес заочного засудження осіб, підозрюваних в скоєнні особливо тяжких злочинів. Росії не варто очікувати пом'якшення діючих проти неї санкцій. Ніхто не збирається їй прощати порушення міжнародного права. Але і Україні слід поквапитися з деолігархізацією, бо це може скінчитися сумно. Такі слова написав Рефат Шубаров у себе в Фейсбуці після зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Цього року Німеччина стала очільником ОБСЄ. Голова Меджлісу взяв участь у подіумній дискусії «Головання Німеччини в ОБСЄ-2016. Нові імпульси для правозахисної роботи на Донбасі і в Криму». Німеччина планує зосередити свою роботу на вирішенні української кризи та зміцненні різних, зокрема антикризових, можливостей ОБСЄ. Київський суд наклав арешт на $3 мільярди російського кредиту, який був наданий Україні в кінці 2013 року. Про це розповів голова громадського руху «Сила права» Андрій Сенченко. Підставою для такого рішення стала позовна заява вимушеної переселенки з Луганську Ірини Верігіної про компенсацію її збитків, завданих російською військовою агресією. Як пояснив Сенченко, своїм рішенням суд заборонив Кабміну, Мінфіну та Нацбанку проводити будь-які платежі за договором. Нам удалось наложить арест на российский кредит в сумме $3 миллиарда. И мы считаем, что эти средства впоследствии, после того, как судами, я уверен, будут вынесены решения в пользу украинских граждан, пострадавшим от российской агрессии, эти средства пойдут в погашение исков граждан. Конечно, они не покрывают весь тот ущерб, который нанесен украинским гражданам, а тем более, так сказать, украинскому государству и украинскому бизнесу. Поэтому мы абсолютно точно на этом не остановимся. Мы дальше будем выходить на арест российских активов за пределами Украины. У Севастополі порушили кримінальну справу проти реабілітаційного центру, що незаконно позбавляв волі хворих на алкоголізм і наркоманію. У березні 2015 року мешканець Уфи приїхав в анексований Крим і створив некомерційну організацію «Реабілітаційний центр. 3 кроки». Робота центру проходила за високим парканом. Ручок вхідних дверей зсередини не було, аби пацієнти не змогли втекти. Деяких клієнтів приковували кайданками до батареї або до спортивних гир. Привезли забор, окруженный колючей проволокой, выхода нету. Мне сразу сказали, что тут ты не имеешь никакого слова, никакого права, делай то, что
Вот, мы тебе говорим. То есть вас насильно удерживали, меры физического воздействия применялись? Каким образом там в самом центре? Били палки, у них там есть на втором этаже, вот это заводят они, чтобы никто не видел, били палками по телу, били подзатыльники. Отличный выключатель по башке сколотить, да, кому-то? Если как бы, что-то говорил наперекор, это они называли своеволием. За своеволие, получается, после отбоя, после 12 ночью надо было писать, то есть там по 3-4 часа еще мы не спали, как бы заставляли писать. У меня дочь родилась 25 числа. Вот, они не разрешили ни народы, никуда выехать. В итоге как бы я разговаривал с Мишей, вот, владельцем этим. Он мне сказал так, что если, говорит, я тебе разрешу увидеться с дочерью, то ты должен будешь, когда они приедут, говорить, что тебе тут нравится, что тебе тут хорошо, что ты не хочешь уходить, что ты тут будешь до конца, сколько они скажут, все. Я, естественно, согласился, вот, и на днях разрешили, жена с дочкой приезжали. Маленькі севастопольці намалювали на набережній Корнілова малюнки кольорами українського прапору. Сьогодні на честь Дня захисту дітей на Приморському бульварі провели розважальні заходи для найменших мешканців міста. Під час конкурсу малюнків на асфальті всі діти використовували переважно жовтий і сині кольори. Жодна дитина не малювала ані російські військові кораблі, ані якусь російську символіку. Переважно малювали природу і тварин. Керченські комунальники вийшли на пікет через затримку зарплатні. За словами обурених містян, керуюча компанія «Авентін» упродовж 2 місяців затримує виплати. Раніше муніципальне підприємство «Жилавтосервіс Керч» уклало договір з компанією «Авентін», проте пізніше фірма не виконала низку зобов'язань перед адміністрацією. Підприємство звинуватило керівництво «Авентіну» в розкраданні сервера баз даних. На зустріч з людьми вийшли представники керівництва компанії і заступник глави російської адміністрації Керчі Володимир Ступніков. Денег не дают. Вот мы и пришли сюда, возмещать. 2 месяца работаем в фирме, новой как перешли. И получили только когда за апрель месяц, май месяц отработали бесплатно. Руководителя собрались, один говорит, кто не перечислял, тот говорит, я перечислил, вы куда-то дели деньги. Ну, на самом деле, не знаю, что они тут разобрались. Да, разобрались. Я еще раз говорю, я никому ничего не должен. Еще раз, я никому ничего не Тогда должен. вы просто о чем-то другом говорите, видимо. Если Я никому ничего не не должен. факт, вы налоги должны платить, значит должны. Я никому ничего не должен. Не факт, вы должны, потому что вы лицо, которое В исполняет данной, обязанности. в данной Правильно? ситуации Должны и обязаны. я никому Вы всем ничего не должен. Вы А горожанам вы должны по ЖКХ. должны принять Должны, людей, понимаете? вы не вправе отказать их. Значит, я предлагаю всем, кто здесь находится, идти на данный момент в прокуратуру и заявлять о том, что вы пришли на предприятие уволиться, а вам отказали в принятии заявления и в трудовую инспекцию на Кирова 5. Закінчився молодіжний форум «Майбутнє Криму». Форум тривав 2 дні. Під час конференції 150 кримських татар з різних куточків Криму, України, Туреччини і Румунії виробили схеми та механізми розв'язання проблем, з якими зіткнулися кримсько-татарський народ в умовах окупації Криму. На закритті форуму представники кримсько-татарської діаспори з різних країн світу висловили бажання надалі співпрацювати. Будущее общества, оно зависит от молодых людей, которые будут своими действиями, своими усилиями создавать его фактически. И мы подумали, что очень важно сейчас нам найти общие точки соприкосновения и понять, что же мы делаем дальше в этих условиях, как мы сохраняемся как народ, как мы живем в тех условиях, в которых мы поставлены, потому что мы меньшинство, мы коренной народ, у нас нет своего государства, у нас нет крепких институтов, которые могли бы обеспечить сохранение нашего языка, нашей культуры и так далее. Поэтому сейчас все зависит от нас. Если мы опустим руки и не будем ничего делать, то ничего не произойдет. Я считаю, что сегодняшняя платформа, сегодняшний форум – это первый шаг для построения современного крымско-татарского общества, современного крымско-татарского народа, его развития. Сегодня мы увидели много очень влиятельных и важных для нашего народа спикеров, которые поделились своим опытом, поделились своим видением развития нашего народа и существования его в современном мире. Для меня это очень важно, для меня это было очень поучительно.
У Львові влаштували виставку речей кримських татар, що вдалося вивезти під час окупації. Виставку провели у Львівському історичному музеї. Експонати збирали переселенці, які в час російської окупації виїхали з півострова. На окремому стенді історія родини переселенки Емель Аметової, документи протоколів обшуку, звернення кримських татар до влади. Особливо цінна світлина будинку її прадіда в Тарахташі, з якого його депортували і до якого він так і не повернувся. Артефактом виставки вважають мапу Криму, якій вже понад століття. Кожен з нас, хто тримається своєї релігії, виконує п'ятикратну молитву, яка називається намаз. І оці килими, які представлені тут, це дитячий килим. Звісно, для дорослого трошки він більший. І ми стелимо його для того, щоб помолитися. Умова, щоб земля, на якій він лежав, була чиста. І от в 63-го року ця фотографія, її передали в Азію, где они были в депортации, в местах депортации. Не знаю, я не могу сказать, как это было. Но, в общем-то, фотография, она хранилась. То есть это вот когда, я не знаю, реликвия, что это наш дом. Она интересная тем, что там все населенные пункты написаны на крымско-татарском языке арабской вязью. Это действительно очень редко, и на этой карте видно, как много было этих населенных пунктов. Тільки зараз, роблячи висновки з всього того, коли у нас на сході війна, коли Крим захоплено нашим східним агресором, сусідом, ми починаємо розуміти, що насправді титульний народ України, українці і корінний народ України, кримські татари, майже нічого не знали один про одного. У Києві відбувся перший сольний концерт кримського акордеоніста Джеміля Коморджи. Хлопець навчається на 3-му курсі музичного училища імені Глієра. На концерті лунала класична музика, оригінальні твори для акордеону, а також власна музика Джеміля Коморджи. Від національних кримсько-татарських мотивів до творів Баха кримський акордеоніст Джеміль Коморджи на своєму першому сольному концерті виконує класику та імпровізує. Джеміль якраз в цьому напрямку і працює, і йому вдається розкрити все, що йому заклала природа, заклали батьки, заклав татарський народ своїми наспівними мелодіями, своїми танцями. Все це в його музиці, в його виконанні. У музичному залі столичного будинку вчених майже немає вільних місць. Прийшла послухати Джеміля і пані Елеонора з подругою. Жінки – давні поціновувачі акордеону. Я закохана в цей інструмент, який називається акордеон. Це інструмент мого дитинства. Я облишити цієї радості, послухати цей звук. Я думаю, що на цю сцену будь-хто не потрапляє. Тут дуже високий завжди відбір талантів іде. Это от Бога талант, и надо нам искать эти таланты и растить, помогать им себя найти. Вот. Это очень здорово, это мы взрослые должны делать. Підтримати Джеміля прийшли і однокурсники. Феєричний виступ, все дуже чітко і емоційно, я вражений. Дуже гарно. Присутні у залі і кримчани. Не приховують гордості за земляка, похвал не шкодують. Он очень много учился, очень долго учился, и мастерство налицо. И кроме того, он и свои сочинения тоже сыграл. То есть молодец, машалла. Мы желаем ему дальнейших творческих успехов, и пусть растет и развивается дальше. Машалла. Після кожної зіграної мелодії Джеміль зриває овації. Я делаю глубокий поклон. Спасибо большое. Я хочу воспользоваться этим моментом и поблагодарить своих родителей, то, что они меня поставили на верный путь и помогают мне во всем. Концерт тривав понад годину. Глядачі проводжали Джеміля стоячи. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Відомий кримсько-татарський прозаїк, літературознавець та поет Різа Фазил написав вірша про Джамалу. Свій твір він написав одразу після перемоги кримсько-татарської співачки із піснею 1944 у міжнародному пісенному конкурсі Євробачення-2016.
У такий спосіб кримськотатарський кобзар подякував своїй співвітчизниці за перемогу та популяризацію теми геноциду кримських татар. Akjamala aynayın gözünden, vurur bana bir aytkan sözünden, sen gösterdin dünyaya halkımızını, bilsinler dedi bizim faciamızını. Aradın em taptın öyle sözlerini. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.